Новоспицький, громадський сектор Євромайдан. Розкажіть, будь ласка, сьогодні про акцію, яка тут відбувається. Ми сьогодні зібралися біля управління МВС у місті Києві, тому що саме 30 числа, 30 листопада 2014 року, відбувся розгін студентів, студентського майдану. З тих пір якраз почалася революція гідності і, на жаль, навіть після зміни влади не відбулося покарання тих злочинців, які під час режиму Януковича допустилися посадових злочинів, як державних службовців, так і правоохоронців. Вони деякі перебувають на посадах, а деякі просто зараз прикриваються, так скажемо, своїми зв'язками. Сьогодні акція проходить як в Києві, так і в 9 містах. В кожному з міст ми подаємо запити щодо публічної інформації, щоб нам надали статистику та інформацію про ті справи, які ведуться проти якраз державних службовців та правоохоронців, які були на посадах за період правління Януковича від лютого 2010 до лютого 2014. І на якому в якому стані розгляду ці справи. Тому що, на жаль, жоден з нас зараз не може навести конкретні випадки, коли людину було посаджено за грати на конкретний термін за те, що вона допустилася посадових злочинів. Зараз люди насправді завжди чекають, що влада за них все зробить. Ми дуже довго чекали у 2005 році, на жаль, наступили на граблі і чекали потім аж 10 років, щоб вони ще один був шанс. Зараз цей шанс треба не пропустити, тому що історія нам надала ще одну можливість, щоб саме громадськість добилась того, щоб люди, ті міністри, ті чиновники на кожній області, вони щось змінили. Тому що вони цього не хочуть, вони там використовують кожен раз нові методи, пристосовуються до якихось обставин і так далі. Але є конкретні випадки, наприклад, у Львові, коли громадські активісти так само добилися того, що очільником львівської міліції стала людина, яку вони рекомендували на цю посаду. Наразі очільник львівської міліції проводить наради з громадськістю, і вони співпрацюють, є якийсь діалог, і це нормально. Тобто ми цього маємо добитися, щоб це було як традиція, тобто це було в кожній країні. В кожній області. Але поки що, на жаль, ми не бачимо ніяких поштовхів і бажання з боку посадовців. А от я бачу за спиною вас Небесна Сотня. Так, ми хотіли цими портретами хлопців, які народилися в липні з Небесної Сотні, показати те, що все почалось з того, що просто розігнали студентів на Майдані. Потім розстріляли активістів на Інститутській. А потім, вибачте, зараз ми втрачаємо сотні хлопців, які борються за незалежність на Сході. Тому нам просто соромно перед цими хлопцями, і ми хочемо нагадати той же самій міліції, що це просто цинічно, що ті люди, які розганяли Майдан, що ті люди, які у Волинській області реально були представниками Януковича і кидалися світло-шумовими гранатами в мирних протестувальників, зараз вони про посадах і кричать «Слава Україні! Ми з вами будемо говорити» і так далі. Це цинічно просто. Липні, я теж, що й 3-го, я 2-го.